Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Величезна кількість протитанкових мін. Приліт був прямо в бусик. З 26.02 живемо в підвалі, бомблять. Петля на шиї, все зрозуміло. Вони потім ці довго сняться, вони стоять перед глазами. Він вийшов з піднятими руками і кинув гранату F1. Великий злобожанський контрнаступ набирав обертів і ламав оборону росіян, як картковий будиночок. Кожен день наші війська з боями повертали десятки кілометрів української території. Над усіма найбільшими містами Харківської області було піднято український прапор. Куп'янськ знову повернувся під український контроль. Слава Україні! І всіх тоді хвилювало, до яких рубежів вдасться просунутись силам оборони України. Збираємося на так звану зачистку. Три села, перший захід, поліцейські, військові, на пошуки тих, хто не встиг втекти з росіян. Інформацію будемо дізнаватися по ходу. Збираємося. Зараз ми їдемо колоною до точки і там вже будемо вирішувати. Плюс. Формується велика колона, всі їдуть на зачистку. Я не знаю, машин, напевно, 30, не менше. Дуже важливо всім нам бути злагодженими, обережними. Там в підвалах, там в якихось квартирах, будинках можуть бути росіяни. І вони навіть можуть робити вигляд, що вони здаються, але при цьому можуть кинути гранату, можуть почати стріляти. Тому, по-перше, ні в якому разі не заходити поперед військових, поперед поліції не заходити. Дуже уважно сікти, слухати кожну їхню команду. І якщо будь-яка команда від них там, бігти, лежати, от пофіг на зйомку взагалі. Біжимо, лежимо, тому що вже багато випадків було. Розповідали, що, наприклад, ДНРівця затримали, він вийшов з піднятими руками і кинув гранату F1. Там загинули люди. Зразу бачимо на дорозі підбиту бронетехніку російську. Ось паркуємося і виходимо. Судячи з усього, все, виходимо. Бродяга, починає по завершенню зразу доповідь, що ми понімали. Хочеться почути механіку зачистки. От як воно відбувається? Перші завжди йдуть Збройні Сили України. Ну, вони проходять, наприклад, там, з боями або без боїв проходять місто. Так? Вони закріпляються десь на рубежі за населеним пунктом. Зразу в динаміці має працювати поліцейські підрозділи. Перші заходи – це контрдиверсійні заходи. Шукають диверсантів, шукають залишки військ. Потім гуманітарне розмінування і так далі. Тобто територія має бути максимально безпечна і звільнена від ворога. Ось працює спецпідрозділ «Корт». Спочатку запускається дрон, оглядається територія і далі вже йде робота. Ми оглядаємо територію на предмет виявлення сторонніх осіб, а також техніки, може залишків боєприпасів та інформуємо одразу групу, яка працює по місцю. Рухаємося максимально акуратно, бо вони ж не самі хороші люди і мінують це розтяжки, тобто максимально обережно. Проходимо ми, ти не відтяжся, ну біля мене будь, але не відтяжся. Виходить. І максимально дивимося на ноги, під ноги точніше, і в зеленку в ніякому випадку не сходимо. Є асфальт, де ми рухаємося зразу, і це підіть за нами. Але тільки там, де ми йдемо. Два поліцейських знаходяться, тобто місцеві, які тут раніше працювали. Вони знають ці вулиці, знають місцевих жителів, і вони зараз проведуть нас. Тобто вони розуміють, хто чим дихає, так? Так, да, є списки колаборантів, їхні обличчя. Кожної групи є список. Ми ж працювали до цього часу, відповідно. Да? Тобто ми знали, інформація у нас була, хто зрадник, хто колаборант. Якщо вони не втекли з Російської Федерації туди, до себе, да, в Росію, то вони залишились тут. Доброго дня.
техніки військової не бачили? Вони як улиндили сюди на тракторі фермерському. Це в нас бригади дві машини вкрали газона і зіла. Пошкоджували і бензин, і солярку, і акумулятори з техніки покрали, усе нашли. Це було подавки. Перевіряють людей. Перевіряють документи. Якщо є час, опитують, так, де ворог знаходився, де там офіцери, можливо, де сили, де вони розміщувались і так далі. Максимально зібрати інформацію. Так, їхні речі. Стоянки. Є хто? Вікна підходить. Є хто в хаті? Чисто виходимо. Ми перевіряємо будинки, коли заходимо після військ, з умовою кожен поліцейський має розуміти, що там може бути ворог. Він не заходить з боєм, тобто не треба вести огонь, знищувати далі, бо ми розуміємо, що там ще крім ворога може бути і мирні люди, наші люди. Забросати гранатами з гранатомета, розстріляти будинок і все, і ми маємо загиблих людей мирних, поліцейські йде в тюрму. Це так не робиться. Поліцейський має заходити і перевіряти. Хазяїва! Доброго дня. Доброго дня. Скільки осіб у вас мешкає? Зараз діти в другій хаті. У нас прильот. Документи ваші. Російські кандидати жили? У нас у хаті ні. Там далі жили. Тут у вас? Погрешковник. У Львові нема нікого. Та хай провіряться без обладнання. Все, дякую. Тримайтесь. Дякую. Дотримаємось. Тримаємось. Якщо ви знаєте когось із зрадників, хто з громадян України зрадив свою державу, перейшов на сторону ворога, так само повідомляйте. Так. А скільки проживаєте? Сама. У мене ж господарство тут, порося і коза, і кури. Я прибігала утром, у мене ж тут жили. А де, в цьому будинку? У будинку не жили. А де жили? А жили оце кухня літня, погріб і у гаражі. А втекли вони звідси коли останні? Як наче Дмитрій Комаров. Це він, так. Боже, як же я до вашої передачі дивилася. Ну що, не було б, каже, щастя, так нещастя пособило. Скажіть, будь ласка, а вони у вас тут жили, так? Да, жили. Як поводили ви... себе? Ну, мене вони не обіжали, ну, знаєте, так, по-хамськи. По-хамськи? Так, да, за людину не считали. Наприклад? Ну, мать, ти винувата, що в госпіталі нацикове, то ви винувати, ну, то так. А я ж... Ну, я боялася. Ну, труси свої он погубили. Угу. Тікали. Все, ну, все добре. Думаю, Боже, я ж вас узнала. Ну, все добре. Ну, все добре. Місто ділиться на умовно квадрати райони, і кожна група працює по своєму квадрату і району. І потихеньку, вулиця за вулицею, ти проходиш, тримаючи зв'язок зі всіма групами, які працюють на тій вулиці. Ви мене вибачайте. Живу я в Борові, за 20 кілометрів моє господарство, я голова колгоспу, 20 днів не був. Можна мені в Ізюмське з'їздити? Їдьте. Спасибо вам велике. Ну попробуйте, Діма. Можна їхати. Спасибо. Да. Гриша, Діма Комаров. Да. Мир наизнанку.
А чого ви так? Бажаю здоров'я. Просто 7 місяців ждали. 7 місяців ждали? Де садьбу? Я таких хоботів ще не бачив. Це хоботі. Це що хоботі? У нас було. Це не люди. Це не люди. Колгосп розграбили. Дуже, хлопці, було важко. Дуже. Це слово мені передати. Не люди. Це не люди. Немає нічого людського. Що розграбили, що оскорбляли. Болтики, гаєчки пограли, не говоря вже все. Зачем? Навіщо? Вони беруть якихось там підприємців, да, кидають їх на підвали, потім з них вибивають гроші. Тобто що... вони шантажують бізнесменів. Звичайно. І віджимають і майно. І забирають все майно. Особливо таке потужне майно, типу сільхозтехніки, комбайнів, там, склади з зерном, і все повністю вивозять. Да? В Росію? Звичайно, і там вже продають. Теж напис «Живуть люди, діти». Добрий день. Якщо він добрий, звісно. Не добрий, так? День добрий, тільки ж не хат, не за хат. Хати погорі. Що ми можемо розказати? Кроме сльоз, що хати погоріли. Ми не можемо нічого вам розказати. Що може? Було вечором одне, утром друге. Ніхто нічого не може сказати. Полягали спати у підвалі, у сусідів, повставали. Тепер погоріли хати. Ні документів, ні до документів, ні нічого. І голодні, і холодні. Оце в чому є годи, бо то так і є. Ні таблеток, не їсти. Можете? Я вам зараз поведу в свій погріб подивитися, що я можу їсти. Ходімте сходити. Ходімте. Фонарика нема, мене нічим присвітити. У нас є свій фонарик, це на камері. Ходімте. Нема мене нічого. У мене не їсти, не пити на сьогоднішні копійки грошей. І в мене нема ліку. Ось, можете самі подивитися. Оце все їда, щоб не сталося на зиму. Все. Ви як хочете. Часто стикаємося з таким моментом, коли заходимо, люди виходять і питають, а чи можна виходити? Тому що за окупації людям забороняли виходити і були чіткі комендантські дні. Не години, а дні. Приліт був. Он хвіртка. Ось. Все, що лишилось. Я побачила, що летить, свистить, гуде. Я забрала тата, і ми побігли в підвал. Коли ми вийшли, вже все. Тут вже нічого не було. Ні рятувати, ні виносити. І дивитися нема на що. Якщо ось похолодає, у нас крім цього комбінезона нічого немає. У нас 2 пачки памперсів запас, і все. Жах. І 2 пачки серветок військові дали. Там люди померли. Пішли, взяли там пачку порошку, пачку солі, 2 пачки макаронів. Ну, якось так. На деокупованих територіях нас завжди вражало, скільки горя принесла війна простим людям. Зруйновані життя, невизначеність, як бути далі. Та найбільше ми були шоковані, коли потрапили до звільненого Ізюма. Цьому місту спочатку дісталось від бомбардувань, коли росіяни намагались його захопити навесні 22-го. А коли їм зрештою це вдалось, на долю міста випали нові біди – вбивство цивільних та таємні поховання в сумнозвісному Ізюмському лісі. Дуже добре пам'ятаю, як вперше заїхав в ті дні в Ізюм і побачив зруйноване місто. Тоді це шокувало просто. Чому Ізюму так дісталося? Не знаю, мене теж це вразило, коли заїхало в місто. Наскільки воно було зруйноване, по-перше, по-друге, забруднене. Зруйнували, зайняли і нічого не робили. От зараз подивимося, як люди облаштували собі побут. Добрий день. Вітаю. Що ви хочете? Мене Діма звати. Я Валентина Миколаївна. Дуже приємно. Можна до вас сюди? Так, можна. Приходьте. Зникло світло, зникла вода. Почалися постійні прильоти. Дуже страшні. Найстрашніше – це авіабомби. Я читав, що місто, яке майже 500 бомб отримало. Біля 500.
Виходить, коли ось цей удар, спочатку відчуваєш ось цю вібрацію, а потім таке відчуття, що зараз виплюнеш органи всі. Воно отак, органи якось перевертаються всередині аж. Ну, дім ворушиться взагалі повністю. Влітають всі вікна, двері в під'їзді. Дуже важко воно переноситься. Боялася, що в підвалі не склалися плити ості, розумієте? Тому що ми з дітьми були, якби ми перший раз в підвалі, такого ще не знали. Підвал можемо показати вам, там ще наші місця є. Так, ось так і жили з першого дня війни. Мам, в підвал підемо? Тут ховалися ми. Постійно. Давай посидимо. Тут ми молилися. Ми просто як спустились, розумієте? Перші дні, так. Повісили одразу ось цю. Ікону. Буржуйка. Вивід на вулицю. Вихлопних газів. Підвал такий тепленький. Він не рятує від авіабомб, але рятує від уламків. З 26.02 живемо в підвалі, бомблять. Всі обісралися. Це хто написав? Ми писали. Ми писали. Як історія, так? Так, як історія. Ми не 20 років, кажу. Будемо читати по підвалу написи. Хто з підвалу вибіжав, якщо встиг суп сварити, то рады. А так в основном бомбежки были постоянные. Сосед нас тут умер. У него двое детей осталось. Все рассказывают, что ваш муж здесь рядом погиб. Что произошло? Авиация стреляла по заводу, ну, как мы понимаем. Он вышел за дом со знакомыми. И буквально две минуты начали падать бомбы. Знакомого откинуло взрывной волной прямо до почты. Ну, наверное, на 15 метров он летел взрывной волной. А его убило. Нас тут всех, мы стояли возле подвала, нас всех просто вниз скинуло вот так. И я поняла, что что-то случилось. Уже когда пыль, все это села, соседи пошли, он уже лежал. Ему попало осколок в спину и сразу нас выпили. Тут прямо здесь, возле дома, да, вашего, да? Сколько лет было мужу вашему? 42. Ну, кошмар, такой молодой. Дайте воды, пожалуйста. Он очень воспринял это плохо, и меньше не так. Успокайтесь. 9 березня 22-го року російський бомбардувальник скинув 500-кілограмову авіабомбу на житловий будинок по вулиці Першотравнева, 2. Від вибуху вся середня частина п'ятиповерхівки обвалилася. В той момент у підвалі ховались близько 50 людей. Усі вони загинули. Ну, оце моя квартира. Чому я тут кручуся? З собакою гуляти більше ніде. Де ваша квартира? Он, другий поверх. А де ви були в момент удару? А недалеко. Там укриття хороше. Ну, його бомбили довго, дні три. Тобто вони цілеспрямовано по будинку цьому били, так? Ну, звісно. Дивіться, скільки вдарів. Примінялися всі види зброї, які в них були. Не цуралися вони нанесення і авіаударів. Хоча авіаудари, ми знаємо, предназначені для других цілей. Для чого призначені авіаудари? Для знищення там якихось там вогневих стартових позицій, узлів. Це не дешеве застосування. У них мета була одна – знищити, руйнувати, калічити. Це ж не їхнє місто. Місто наше. Тому не їм його відновлювати прийдеться. А тут мета була – це знищити взагалі наш народ. І воно і залишається, так думаю, напевно, це от мета для них. І це ми бачили в тих же катівнях, тих же закатованих людей, які знаходили на тих же ж на ділянках в лісах. Ми знаходимося на околиці міста Ізюм, біля лісу, де проводиться ексгумація тіл. І зараз тут працює слідство. Тіла складають в рефрижератор. Ця машина-холодильник перевозить тіла до Харкова для того, щоб проводити подальші слідчі дії. Ми пройдемо в ліс, подивимося. В лісі на в'їзді в Ізюм є міське кладовище. Після деокупації тут знайшли сотні свіжих, безіменних могил, де були поховані прості ізюмці, жертви обстрілів та вбиті під час окупації. Ця знахідка шокувала увесь світ.
На дотик права плечова кістка в середній та нижній третині зруйнована. Ось працюють криміналісти, всі фіксують. Вогнепальне? Тут куля під пальцем. Вогнепальне поранення. На грудях побачили вхідний отвір і отвір від кулі на спині. Як бачите, більшість могил – це просто номери. Ось коло нас 356. Всього більше 400 могил. Запах дуже сильний. Ось ще одне тіло дістають. Жах. Видно... Рук жіна ще стать. Молода дівчина. Манікюр на руках. Що тоді відбувалося? Про це найкраще знають люди, яких ховали, катованих і вбитих. Вітаю вас. Добрий день. Перші дні, коли брали город Ізюм, ритуальні услуги, як і всім, чи виїхали, чи закрилися, авіанальоти. Дуже багато було повреждень, дуже багато було трупів. Їх просто прикидали землею, щоб не розтягнули собаки. Тут за домами повністю люди прикопані були, во дворах. Їй було прийнято рішення відкритися ритуалку і допомагати людям поховання. Копали могили. Починався обстріл. В них сиділи, поки не скінчиться. Ховатися нікуди було. Стрибали в яму і сиділи там, поки обстріли не закінчаться. Поряд з тілом? Так. Як кажуть, виходу не було, ну і хлопці молодці, вони розуміли, що кожен друг і робочий, і однокласники, вони тут лежать, і дуже багато однокласників вони хоронили, Ігор. Самих рідних, близьких людей похоронили у нього. Сестру з Дітворова розстріляли. Рідну сестру? Да. А як розстріляли? Ну, прямое попадання в підвал, в погреб. 39 років було. Племінниці 11 і племіннику 19. З якої причини загинула більшість людей? Це розриви, касети, розриви, авіабомби, снаряди. В основному це, ось бачите, ось вам перший примір, де одразу масово погибло до 50 людей. Он наступне здання, той же самий примір, але там у людей шанс був, там була дірка, і з дірки з підвалу люди, ті, хто вижив, ті вилізли. А тут завалило підвал, так? А тут завалило підвал. Якби, ну, то, що казали, що люди були живі, що кричали, просили допомоги. Ну, доступу до них не було. Страшно. Живі помирали серед мертвих. Перші дні війни, коли нас почали обстрілювати касетами, можна сказати, що на моїх очах я тільки почув крик. Ми стояли там 5-6 чоловік, треба було води набрати. Три дитини розірвало навпіл. Три дитини? Так. Да. Ми рядом були, почули крик жінки, підбігаємо, а діти були на лавочці во дворі. А касети рватися почали, і, ну, буквально метр діти не добігли. Одну розірвало і викинула прямо погріб на ступеньки, а тих дітей розкидала. Ми підбігли, а вона ще, ну, голубі очі, вони до сих пор стоять. Відкриті голубі очі, сережку, я це пам'ятаю, як вона, і взгляд на ступеньках. Я розумію, що вона була не жива, але цей взгляд, оце, можете в любого з них спросити, кому не снились ці тіла ночі. Хто не просипався від цих тіл, від розірваних. Дітвору хоронити, це, звісно, саме дуже хуже. Важко. Та тяжело це переживати. І не забудеться ніколи. Таке пережити, не дай Бог. Воно буває і зараз, і ще сниться. Так що до цього звикнути не можна, хоч і довго. Коли армія Росії все ж таки захопила Ізюм, для єдиної працюючої похоронної контори в місті настала нова реальність. Росіяни примусили цих чоловіків ховати людей, яких вбили під час окупації. Перші дні вони приїхали, і вони просто сказали, або ви займаєтесь уборкою города, тіла збираєте і хороните. Або вони просто предупредили, хто на підвал поїде, а ключі від ритуалочки на стол, і щоб вашої ноги не бачили. Вони створили команду 200-х. А що таке команда 200-х? Це при місцевій владі. Тут були люди, яких вони організували, які доставали тіла. Вони примусили місцевих чи найняли? Тут добровольно мало хто робив. Скоріше всього, що їх примусили. Вони звозили просто на кладбище, вигружали, а далі тіла вже перевіряли
сами россияне, так как вам и объясняли, чтобы установить личность и проверить сумки, потому что, чтобы не было мародерства, людей там и доллары были, и золото в сумках. А на справді? Ну, на справді, не золото, не грошей, тобто не, просто... не росіян. Тобто просто... Було мародерство. Мародерство, так. А росіяни якось документували причини смерті там, у лісі, перед тим, як ви починали вже церемонію поховання? Нічого вони не фіксували. Допустим, йшла дівчина, ну, одна їм понравилась, почали приставати, вона почала щось там ударила одного русского, вирвалася і почала вбігати. Її розстріляли. Складне пулеверення її. Вони просто її привезли в морг самі і вибросили. Ми тіло поховали, ну потім уже як дійшло до їхнього руководства, що це їхні ж солдати розстріляли. Вони, мов, викопати, начать производство. Ну, на самом деле ніякого производства не було. Це хапанух. Найстрашніше, тіла, коли оце перевертають, експертизу ось цю проводять, воно все розпадається, все розкладається. Жах. Я ніколи в житті не забуду те, що бачив, ніколи в житті не забуду цей запах. Я потім, здається, ще декілька тижнів відчував просто цей запах, от просто в побуті. У вас такого не було? Було. Запах довго, звісно, стоїть в повітрі, вдома, і кажеться, що і віщі. На самом деле запаха нема, а ти ходиш вдома, там, спрашуєш жінку, я покупався, да, віщі сняв на вулиці, вона каже, та нема ніякого запаху, а ти ходиш, от він стоїть постійно перед тобою. Дуже страшно, такі молоді, дуже красиві обличчя, усміхнені, сімейні пари, жінки з квітами, з посмішками, дуже боляче. Скільки загинуло в Ізюмі людей цивільних? Та, мабуть, ніхто не знає точної цифри, скільки їх. От ви поховали скільки? Десь около тисячі. Тисячі? А там по номерках можна було орієнтуватися? Тільки ті тіла, ексгумація, а ще були, от я вам казав, про дітей, не хоронили, тоді виїзду не було на тому кладбищі. Шість кладбищ, тоді везде хоронили. А це не єдиний ліс, так? Да? Ні. Багато місць, так? Да? Багато. Так тільки ви поховали більше тисячі? Так, около тисячі. Ви повертались в той ліс з тих пір? Неодноразово, десятки разів. А, десятки разів? Родичі іноді просять під'їхати, показати. Показати, так? Да? Так. А нам покажете? Проїдемо, так? Да? Добре. Журнал реєстрації знаходження трупів. Номера тіл. І якщо відомі були фамілії, ми писали фамілія. Якщо встановлювали дату смерті, писали, бачите, там 15-15. І дата захоронення. У нас там 21-го, там 5 чоловік. Прізвище. Але це все ізюмчані, да? Всі, тут нема чужих. Олег Ніколаєвич. Це був предприниматель. Знайшли його на Гончаровці, ізбитого. Балабаслава Лариса, це мого друга мати. Мартовіцький, ось Бородіна знали. Друг, коли ж ми спілкувалися з ним. Безверхий, це мого батька та старим кум. Він, вони в місті працювали, Ніколай Іванович. Дуже багато знайомих. За що? Вони хто спав ночі, хто просто вийшов, не було води, а треба було щось готувати, йти за воду. Їх просто на вулицях розривало. Вони просто вбивали. Вони оставили після себе пустоту. Стільки горя і стільки смерті побачити і власноруч ховати тисячу тіл своїх знайомих, своїх сусідів, своїх друзів. Рабу не пожелаєш такого. Просто як-то ламається внутрі все.
пустота всередині. Як би ми не жили, хорошо, плохо, але ми жили. Ну і літала, не стріляла нічого. І що, вони хороше щось зробили? Нічого вони хорошого не зробили нам. Абсолютно нічого. Ви б хотіли щось передати їм, якщо б вони бачили? А хто його зна, що їм даже і сказати? Хай їдуть і сидять у себе вдома там. Не треба, щоб не з тої сторони погибали, не з цієї сторони погибали люди. Тим більше мирні. Тим часом сили оборони України рухались далі. Увесь світ дивували не лише темпи, а й масштаби українського контрнаступу. Мало хто вірив, що вдасться просунутись так далеко. І ось ми вже в Святогірську, Донецької області, в одному з найкрасивіших міст України. Саме з цього моменту можна було вже казати не про харківський контрнаступ, а про слобожанський. Бажаю здоров'я. Бажаю. Дмитро. Ілля. Дуже приємно. Це саме ви та ваші хлопці звідси починали штурм лімана? У нас було 60 чоловік. Коли ми підійшли до переправи, весь особовий склад зайняв позиції, розподілився по секторам. І далі по 2-3 чоловіка ми сідали в лодки, загрузували наше озброєння і переправлялись на цей берег. Орки взорвали дамбу, щоб утруднити нам переправу через цю річку. Була сильна течія. Спасало тільки те, що в особового складу був настрой бойовий, всі були готові нищити противника. Опа. Все пришвартувалось. Дуже боляче дивитись. Таке місце і така доля. Зараз на цьому місці красивий соняшник росте. Так, до речі, як символ життя. Все, руїни, руїни. І соняшник. Життя завжди перемагає. Так, да, так. Да. О, церква працює. Дивіться, які руйнування. Жах. Святогірська лавра. Противник, йому було без різниці, куди наносить удари. Мені кажуть, цим самим теж і паніку хотіли посіяти серед мирного населення, серед прихожан. Нічого святого в цих парні немає. Так що... Ми не зупинилися на Харківській області, а зайшли ще в Донецьку. Ми змогли вирівняти лінію фронту і скоротити її значно. Ну і ви ж пам'ятаєте, що існувала загроза захоплення Слов'янська. Від тоді відстань була до противника 7 кілометрів. Так от ворог постійно загрожував нам на напрямку Слов'янськ-Краматорськ, по-перше, проведення глибокого удару з виходом вже за Краматорськ в район Покровська на кордони Донецької області, що, власне, і було там задекларовано як одна із цілей СВО. Тобто ця загроза була ліквідована. Ось можете побачити, це теж їхня техніка була. Запорожець? Так. Да. Унікальний кадр, друзі, дивіться. Запорожець український. З маркуванням В. Це переслався на ньому противник. Хотів на ньому теж прорвати, але в нього трохи не вийшло. Брали техніку в людей, в мирне населення забирали техніку, красили ці вешки, зетки, вважали, що це їхня техніка. Вони відходили і на велосипедах. І на легкових машинах тікали. Там був хаос. Це що за колона? А це колону наші артилерісти розстріляли. Зараз остановимося. Всі їхні, так сказати, остатки хотіли прорватися по цій трасі на Ліман на автомобілях. Ну, з допомогою Мавіка завісли на цій трасою. І прямо по колоні ще рухалися били? Прямо подвіжджася колонія, яка питалася проїхати. Ця колона була знищена місце з усіма цими парнями, які питалися прорватися. Колона вражає така. Так, колона добряча, противника тут теж було багато. Наші артилерісти творять чудеса. Стратегічно важливо було, тому що це піхота, яка могла попередити ті сили, які в лімані, що ми звідси заходимо, і щоб там уже вони готувалися. Тобто ці парні могли перейти і усилити рубеж, з якого ми заходили на ліман. Ну, що, в принципі, саме місце називається Ліман. Одноіменне озеро Лиман. Зараз воно вже сухе. Його, да, його не видно. Чому? Та орків зривали реально всі дамби, коли ми на них йшли. Ну що, думаю, з тим часом все буде знову, як і було раніше.
вода підніметься. І озеро повернемо також. І озеро повернемо так. Уже повернули, зараз тільки воду ще повернуть і все. Да. Вони нас дуже сильно вирішили, так як ми сюди переправлялися на лодках, без техніки поначалу. Угу. Оці парні нам дуже сильно по це били. Російський ленд-ліз? Да, ленд-ліз від Росії. И ленд-лиз российский вам много трофеев передал достойных? Да, мы практически, можно так сказать, подлатались неплохо. Т-72, Т-90 появились в бригаде, до роты практически. Это на самом деле. На двух аккумуляторах. На двух с полточка вообще. Командир бригады на трофейном танке Т-90. Особисто. Артиллерия, которую они побросали, БМ-21 «Грады». МТЛБ, БТРы, БМП, кулеметы разных типов, протитанковые комплексы, гармати теж, самохідні установки артилерійские. Зараз це все дуже гарно працює і на інших напрямках. Я навіть чув думку, що 127-ма бригада ТРО стала механізованою завдяки росіянам. І вже реально у нас в кожному батальйоні по механізованій роті в штаті. Нам теж перепало танк Т-80. І ви використовуєте його? Так, звичайно. Де він зараз працює? На деяких лініях фронту. Ми вивчили наших танкістів, як кажуть, патрульних танкістів. Та в професійній танковій бригаді декілька екіпажів у нас готові і працюють. А що це за техніка така? Гаштрі Акація. Тепер буде працювати на нас. Так точно. Джали вона поломана. Додому, щоб вона працювала на благо. А як ви все це ремонтували? Є такий славетний у нас підрозділ, як ремонтний батальйон, який на своїй базі все це відновлював. Дуже багато було розбитої техніки, з якої можна було знімати запчастини. З двох робилася одна, з чотирьох – дві. Тобто можна було підбити 5 російських танків і зібрати один? І зібрати один або два. І ставали в стрій. Вони, окрім того, що нам давали техніку, вони ще й залишали ремонтний фонд. ІБК. Так, точно, ІБК. Тобто демілітаризувались. На трасі між Харківською та Донецькою областями дуже багато трофейної техніки. І наші спеціалісти вже збирають все найкорисніше. Бажаємо здоров'я! Що з корисного є? Один двигун, коробка. Двигун, так. Ось двигун і коробку вже дістали. Дивіться. Наші умільці дуже швидко використовують ворожу техніку в наших цілях. Підбитий чи підірваний БТР? І тут ось є дещо дуже важливе, що обов'язково треба показати, і ви зараз зрозумієте чому. Обходимо бронемашину і бачимо величезну кількість протитанкових мін. І можна лише здогадуватися, скільки ще протитанкових, протипіхотних та інших мін, різноманітних пелюсток, тепер в наших українських містах, в полях, і скільки десятиліть це доведеться розміновувати. Тому важливо пам'ятати, що зараз в усіх місцях, де йшли бойові дії, треба бути вкрай обережними. Якщо немає впевненості, що сапери проходили цю територію, ні в якому разі там не з'являтися ні пішки, ні на автотранспорті. Тому що на таку міну наїхати машиною – це смерть вірна. Завершення Слобожанського контрнаступлення. Як ви думаєте, чому воно зупинилось там, де воно зупинилось, і ми вже не змогли піти далі? Плани були ще далі. Відповідно, була задача продовжувати наступ на напрямок населеного пункту Сватово. Не дійшли ми 12 кілометрів до Сватово. Ми вийшли на берег ріки Оскол. Якщо б були мости, ми б пішли далі. Але мости були практично всі зірвані. Поэтому, пока мы переправились, противник уже на той стороне построил линию обороны. Зарылся, вытянул артиллерию, подтянул резервы. И на этом мы уперлись. Напевно, наиболее драматичные моменты и хвилюющие были, когда мы бачили перед собой Кремину, мы бачили перед собой Сватово, и мы уже не могли рухнуться вперед, хотя противника там было минимум, потому что у нас просто банально не было резервов, и техника выходила из ладу. На жаль, ми несли втрати і серед наших військовослужбовців.
Ну і почалися дощі. От це головна проблема, яка нас зупинила. І дороги буквально перетворились в суцільний бруд. І колесна техніка вся повністю встала. Тобто все, що ми змогли зробити цим угрупованням, ми зробили. І все, і навіть більше. Парні вирішили, що якщо напишуть слово «Росія» на стовбу, замалюють зеленою краскою наш жовто-блакитний розкрас, це місто стане російським. Ну, такого не буває. Думаю, дуже швидко він знову стане жовто-блакитним. Завдяки таким хлопцям, героям, як ви. Завершився харківський контрнаступ близько Лиману. Можна сказати, що план перевиконали, враховуючи, що це вже Донецька область? Перевиконали. План перевиконали – це коли ми завершили звільнення нашої території. А коли нас зупинили і коли нас стримують, це вже безпосередньо ми переходимо до другого, так сказати, підготовки до другого наступу. Наміри якісь були для продовження безпосередніх тих завдань, які стояли перед нас. 948 авіатна небезпека по критичній авіації Запорізька область. Ви коли чуєте такі, таку інформацію, ви продовжуєте роботу? Ну, це наша робота. Притому ви чуєте це і розумієте, що з великою, величезною ймовірністю цей удар може бути спрямований сюди просто. На жаль, це війна. Річниця харківського контрнаступу. Яким запам'ятали його ви? На той час це був неймовірний успіх для всієї України. Зрештою, їх вибили, вони стали по своєму нормальному державному кордону. Зі свого боку, підкреслюю, не з нашого боку. Лишився невеличкий шматочок тоді, зовсім невеличкий, але 99% Харківської області було звільнено. Тоді було звільнено 12 тисяч квадратних кілометрів території. Велика кількість населених пунктів. Це значно підняла морально-психологічний стан особового складу Збройних сил України. Це такий був потужний поштовх і стимул до подальших перемог. Це деморалізація противника певний період часу після такого стрімкого наступу. Багато бригад потім там було замінено, багато бригад, які тут приймали активну участь і підрозділів в окупації Харківщини, були просто небоєздатні, тобто фізично понесли такі втрати. Ворог побачив, що Збройні сили не тільки обороняються, а вони можуть і проводити наступальні дії. Ворог втратив віру в свої сили. Він не був такий вже впевнений і в своє керівництво, і ряд, я знаю, що і генералів було знято з своїх посад. От саме за ці провали. І, мабуть, ще до цього всього найосновніше – це те, що західні наші партнери побачили, що ми спроможні виганяти ворога, реально виганяти ворога, планувати операції. І після цього нам почали давати більше зброї. В один голос всі говорять, що це вошло в мировую історію нарівні з самими великими сраженнями. В чому феномен? Як у нас так вийшло, що враг, который окапывался полгода, убежал. Максимальные скоростя, медные яйца наших пацанов, которые шли. И это наша земля, это наша родина. Поэтому мы сражались за свою землю, поэтому у нас все получилось. За что воюете особисто вы? Это война, она в разных формах. Она то менш інтенсивно. Зараз це справжня війна, це відкрита агресія. От, і, звичайно, треба поставити крапку, вибити ворога, розбити його, встановити наші прапори. Я воюю за своїх друзів. Я воюю за своїх друзів, яких уже немає на теперішній час, які загинули під час цієї війни. Війна в нас триває 14-го року, насправді. Немало хто запам'ятає. Всі пам'ятають, що війна почалась 24 лютого 22 року. Кажу, ні, ми воюємо 14 року. Я воюю за всіх українців. Я воюю за свою родину. Я воюю за свою сім'ю. Я воюю за своїх двох внучок, які одна пішла в перший клас, а друга через рік піде. Я хочу, щоб вони жили в мирній, щасливій Україні, щоб вони не онлайн вчились, щоб вони не в метро
проводили занятия, чтобы они спокойно 1 сентября пошли в школу, так как мы с вами когда-то пошли с цветами, когда нас мама с папой повели. А мы в этом году не смогли их повезти. И в том. Вот я хочу и воюю за то, чтобы то поколение, которое за нами, сзади, было счастливо. И чтобы наша страна была свободная и счастливая. Я хочу, чтобы моя донька знала те, що немає в світі нічого важливішого, чим життя і мир. Якщо ми всьому світу не покажемо, що ми перемогли ворога, звільнили землю, зупинили його, зупинили цю війну, то це може змінити і світ. Тому що війна – це зло, війна – це смерть, війна – це сльози, це біль. Її не повинно бути. Ми повинні жити всі. Всі на планеті люди хочуть жити. Бо ми знаємо всі з вами, кожна війна у світі має свій початок і має свій кінець. І наша війна закінчиться нашою перемогою. Ворог буде зламаний. Слобожанський контрнаступ увійде в підручники історії як блискавична, стрімка, добре спланована, багато в чому зухвала та неймовірно успішна військова операція. Це події, які надихнули увесь світ. Ви герої. Спасибі. Всі герої. Всі герої, всі. Та укріпили віру українців. Це були сльози радості. Ми всю дорогу вірили в наше ЗСУ. Що ми можемо звільняти окуповані землі та перемогти у цій війні. Слава Україні. Як було, хлопці, сонник здоров'я. І сльози йдуть. Ворог не такий сильний, і його можна бити. Давайте, гасіть їх артою. Це був місяць вражаючих новин зі сходу України. Далі події стали розгортатися так, що ніхто просто до сих пір не вірить. Візьмемо Херсон? 100% візьмемо. Але вже зовсім скоро прийдуть перші звістки з півдня. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Спасибі! Спасибі! Дивіться в наступному фільмі. Дякую вам. Клас. Молодий чоловічі, ви затримуєте чергу. Я такого ніколи в житті не відчував. Всі машини сигналять, люди з прапорами, всі радіють. Скоріш за все, що там заміновано. Декорації фільму про апокаліпсис. Дім, я не хочу ризикувати вашим життям. Все, рухаємось. За тобою? Швидше, швидше. Стоп, стоп, по машинах і валимо.